Відтоді, як вони змінили міліцейську форму на поліцейську, минуло більше 5 років. Українці покладали на них великі надії. Масово фотографувалися з ними, бо вірили, що нові правоохоронці захистять їх від злочинців та професійно виконуватимуть свою роботу. Утім, сьогодні від цієї ейфорії не залишилось і сліду. Адже за останні роки українці побачили, що представники нібито реформованої правоохоронної системи брутально порушують закон і при цьому почуваються безкарно. Підозрювані у вбивстві 5-річного хлопчика у Переяславі-Хмельницькому досі не отримали реальних вироків. Мова про 3 місцевих поліцейських, які 31 травня 2019-го понапивалися та почали стріляти по порожніх пляшках. В результаті куля влучила у дитину, яка гралася неподалік. Спочатку цю справу намагалися зам'яти та подати як нещасний випадок, але зрештою під тиском громадськості правоохоронців звинуватили в умисному вбивстві. Утім, вже на початку 2020-го двоє з них вийшли під заставу, а в СІЗО лишився лише один підозрюваний. Це взагалі неможлива ситуація, коли ті, хто має охороняти правопорядок, ті, хто приходять ось сьогодні, забезпечують порядок на вулицях, вони стають вбивцями. Маємо кричущі випадки і катувань в поліції. І не лише над підозрюваними, а навіть і свідками. У 2019-му Генеральна прокуратура відкрила 263 провадження щодо співробітників поліції. Їх звинуватили у перевищенні службових повноважень. 3 справи порушили за статтею «катування». Але до суду дійшли тільки 8 проваджень, 190 справ просто закрили. Реальних же випадків, кажуть правозахисники, сотні і навіть тисячі за рік. І ось у травні цього року у Кагарлику двоє співробітників місцевого відділу поліції зґвалтували жінку. Суд заарештував правоохоронців без права внесення застави. Утім, експерти сумніваються, що вони отримують реальні вироки. Адже як це було в міліції, так і у поліції правоохоронці роблять усе, аби зам'яти справи проти своїх колег. А це, кажуть експерти, свідчить якраз про те, що анонсована реформа поліцейського, як часто говорили, з людським обличчям, знову загальмувала в застарілій бюрократичній каральній системі ще радянської міліції. Це якраз один з показників того, що реформою щось все-таки не так, і вона все-таки не відбулась до кінця. Чому насправді анонсована ще у 2015 році поліцейська реформа не відбулася? Відповідь на це запитання я тримаю у руках. Це план заходів з реалізації стратегії розвитку органів системи Міністерства внутрішніх справ. Тут 129 сторінок. У документі чітко розписані завдання та терміни їх виконання. Але реалізовано з усього цього переліку лише 10%. Серед невиконаного – запровадження проєкту протидії домашньому насильству «Поліна». Далеко не в всіх областях запрацювали ці групи реагування. Також цікаво, що на заходи, які там передбачені в цьому плані виконання, мали б зазначатись і суми, які потрібні на виконання цього. Так от, власне, на забезпечення роботи Поліни вказано, нічого не вказано. На жаль, таких пунктів плану досить багато, в тому числі там посилення, покращення роботи дільничих на місцях, які мають належним чином бути оснащені, тобто в них мають бути планшети, в них мають бути там транспорт для того, щоб їздити по селах. При цьому, знову ж таки, ми бачимо нуль в плані коштів. Те ж саме стосується розрекламованого мобільного додатку для зв'язку з поліцією. Якщо він і функціонує, то далеко не в усіх містах України ним можна скористатися, каже експерт. Запевняє, сам намагався завантажити цей додаток, але так нічого і не вийшло. Та й про матеріальне забезпечення поліцейських годі говорити, хоч у плані заходів це передбачено. Коли ми бачимо поліцейських, які ходять в невідомо в чому, і з'ясовується, що вони за власні кошти мають купувати форму, це явна ознака, що реформа не працює і потрібно її починати заново.
А починати реформу заново потрібно через те, що план заходів з реалізації стратегії розвитку органів системи МВС пролежав на столі у Арсена Авакова цілих 2 роки. Його разом з європейськими фахівцями та правозахисниками Міністерство внутрішніх справ підготувало ще у 2017-му. Але Кабмін схвалив документ лише у серпні 2019-го, тобто за півроку до того, як він мав бути виконаний. Навіть у назві плану заходів чітко написано «на період до 2020 року». Тож, зрозуміло, що виконати усі пункти документа та ще й знайти на це кошти у міністерстві просто фізично не могли встигнути. Відповідальність за це експерти покладають на Арсена Авакова. Кажуть, очільник МВС, замість того, аби лобіювати якнайшвидше схвалення на Кабміні плану заходів та контролювати виконання кожного пункту, звітував на брифінгах про гучні затримання підозрюваних у резонансних злочинах. При цьому більшість цих справ розвалювалася у судах. Всі державні органи, в тому числі правоохоронні, були в гонитві за сенсаціями і за піаром. У зв'язку з такою профанацією, яка пройшла за 5 років в правоохоронних органах, недовіра просто зашкалила. Люди отримували фейкові озвучення з одіванням наручників в кабінеті міністрів, затриманням під телекамери, арешти, гучні процеси про обрання запобіжних заходів, а потім пшик. Саме тому пшиком виявилася і розпіарена реформа поліції. Адже будь-яка реформа – це бюрократія, кажуть експерти. І для того, щоб її реалізувати, потрібно чітко виконувати кожен прописаний пункт стратегії. Оскільки іншої моделі запровадження змін в Україні світ поки не вигадав.